ZTE Blade A31 версія 2.32 – це бюджетний смартфон з великим дисплеєм та NFC. Дизайн мінімалістичний, корпус пластиковий та трохи рифлений. Телефон зручно тримати у руці і користуватися ним. Знизу роз'єм мікро-USB для заряджання, зверху 3,5 мм для навушників. Під кришкою слоти для двох нано-сім-карт або однієї і карти пам'яті мікро-SD. Та знімний акумулятор ємністю 3000 мАч. Основна камера з роздільною здатністю 8 мегапікселів. З палахом та автофокусом. Фронтальна – 5 мегапікселів. Тип матриці – IPS. Частота оновлення екрана – 60 Гц. Операційна система – Android. Телефон ZTE Blade A31 – це чудовий вибір, коли вам потрібний максимально простий телефон, що вміє добре виконувати свої основні функції.